Парк Слави як меморіальний комплекс. Радянські воїни, які віддали своє життя за Тернопіль. Роками містяни ходили до вічного вогню, вшановували пам'ять загиблих, несли квіти. Після Другої світової у квітні 1944-го тут було захоронено 19 могил, 6 із яких – братські. У 1970-му з'являється монумент слави, в 1984-му алея героїв-визволителів, а ще через 2 роки скульптура «Материнський заклик». А тепер це буде місце слави новітнім героям, захисникам України, патріотам нашим, незламним, вільним і справжнім. Тепер на паркових просторах з'являться один за одним нові символи пам'яті про жертви, нові символи цього страшного слова «війна». З початком повномасштабного наступу на Україну тернополяни створили петицію про те, що бажають замінити у нашому місті радянський парк, тобто старий чи парк слави, на парк пам'яті про героїв українсько-радянської війни. Історики кажуть, таке рішення цілком доцільне. За роки свого існування старий парк втратив особливість і зараз немає такого значення, як колись. Тож цю територію слід оновити і закласти в неї нову історію. А ще обов'язково придумати родзинку, аби цей парк вирізнявся з-поміж інших. Зокрема, історик Петро Гуцал вважає, що добре було б забрати з території парку все, що пов'язане з радянщиною. Зокрема, і ось цю споруду із 6 бетонних пілонів, яка символізує переможний салют. В центрі розташований вічний вогонь. Вічний вогонь – це феномен радянської епохи, компартійного, тоталітарного режиму, який не стільки дбав про людей, скільки про такі зовнішні ефекти. І життя показало, що це не потрібно. І вічний вогонь вже більше 30 років тут не горить, і це місце пусте, нічого не значить, воно має бути змінене. Петро Гуцал пояснює, якщо ж вже ставити щось знакове у цьому парку, то слід попіклуватись про перенесення цих історичних пам'яток у правильне місце. Варто подумати, щоб зберегти ту історичну пам'ятку, але не треба ніяких капличок, не треба ніяких монументальних великих речей, щоб паломники ходили чи проводили якісь церковні служби. Ще однією особливістю старого парку є військове кладовище. Відкрили його у 1944 році. Друга світова війна, потім бої за Тернопіль навесні 1944 року. І нова влада не знайшла іншого вирішення, як поховати тут. Зробити цвинтар, поховати тут полеглих солдатів. Причому то далеко не всі, кілька тисяч полягло радянських солдатів в боях за Тернопіль, а тут, наскільки офіційно повідомлено, 230 осіб. Зараз там 26 могил. Цей цвинтар такий маленький, але, знаєте, він суперечить концепції відпочинкових парків. Тож позиція істориків – організувати перепоховання цих вояків, аби згодом на території парку люди справді почували себе комфортно і вільно, не спостерігаючи біля себе могильні плити. Думки жителів міста стосовно реконструкції парку розділилися. Є ті, хто вважає, що це кладовище – це пам'ять. Ну, це парк слави, це пам'ятка про наших діди, які служили в війні. В мене дідо і прадід служили в війні, вітчизняні діти війни, але я не знаю. Ну, моя думка, що нащо його міняти? Він гарний парк, зелені куча, ну, тут куча дітей гуляє завжди, тут дуже гарно і зелено, все дуже красиво. Для чого щось переробляти на щось? Ви шануйте те, що маєте, а потім переробляйте то, чого ви досягли, це пам'ять про наших дідів і це наше минуле. Якщо ти не маєш минулого, ти не маєш майбутнього. Інші ж, попри те, що підтримують таке історичне місце, вважають, що оновлювати та змінювати його таки потрібно. Ну, в даному випадку, скажу так, вічний огонь – це взагалі анахронізм. Цього пам'ятника не потрібно. Ну, а стосовно російських солдат, я думаю, то не російські солдати, то радянські солдати. Там є і українці, і ті, хто захищали Тернопіль, звільняли його. Так що, думаю, що якщо його трошки змінити, можна залишити на місці. А пам'ятник цьому треба забрати. Ну, якщо чесно, якщо ці радянські солдати боролися за визволення Тернополя, то так, можливо, і варто їм віддати належну шану за той період. Але, ну, враховуючи теперішні події, я не думаю, що це повинні бути такі масштабні пам'ятники. Можливо, це потрібно якось трошки змінити і, не знаю, можливо, зробити якусь дошку слави в такому випадку чи в якомусь іншому форматі. Можливо, не все забирати, дещо залишити, тому що
і в минулу війну захищали Тернопіль. Дещо можна і прибрати, і зробити алею сучасних наших героїв, які обороняють нашу країну. Втім, багато містян кажуть, хочуть, аби парк служив меморіальним комплексом слави українського народу в боротьбі проти російських загарбників. Аби у Тернополі було місце, де люди зможуть вшановувати пам'ять тернополян, які, обороняючи нашу батьківщину, віддали за неї власні життя. Міська рада ж визначилась. Після перемоги влаштують масштабну реконструкцію старого парку. Для цього влітку 2022 року провели конкурс, на якому архітектори, урбаністи і ландшафтники пропонували свої ідеї. Із 13 обрали найкращий проєкт. Враховуючи вимоги цього переможця, враховуючи цю концепцію, видані містобудівні умови і обмеження. На підставі них зараз замовлена проектно-кошторисна документація. Сьогодні відбувається виготовлення проектно-кошторисної документації. Крім того, визначено встановлено межі старого парку. Після виготовлення проектно-кошторисної документації ми будемо приступати до часткового проведення ремонтів і реконструкції даного старого парку відповідно до тої концепції, яка стала переможцем. Ось як тепер виглядатиме старий парк. Щоправда, вже після війни. Містяни кажуть, саме такого сучасного і функціонального місця і хотіли. Порівнюючи з іншими модернізованими парками міста, цей кардинально відрізняється. Тож хочуть, аби він не виглядав таким похмурим. Кожен день тут прохожу, мінімум два рази. Тут таке трошки хочеться, звісно, його обновити, окультурити, бо тут і дерева дуже старі такі, і взагалі бруківка вже стара. Взагалі захарачений такий парк. Тут прибирають, стараються, кожен ранок прибирають. Тут таких питань нема, що наскільки це можна тут зробити, комфортно роблять. Але, звісно, тут потрібно вже підхід такий будівничий, так скажемо, архітектурний. Ну, мені подобається, мені близько тут вдома. Приходжу сюди кожного ранку, гуляю з малишами. Ну, те, що трошки ворони мішають, але я... Дивились колись, що буде зміни якісь. Чекаємо змін. Ну, на мою думку, так, було б добре, якщо його змінити, тому що він вже довго стоїть без зміни. Безумовно, потребує він вже, тому і старий парк називається, що його вже треба давно вже зробити. Благоустрій якийсь. Та ні, старі дерева, там, повирізати, почистити, там, можливо, там, перепланування якесь зробити. Ну так, да, це було б класно, тому що ці могили тут, це ну, середній парк, людям хочеться сюди прийти, з дітками погратися, прогулятися, а тут могили вночі, так ввечері трохи, так знаєте, ворони літають. В принципі, потребує, ну а чи не потребує, потребує ремонту, деяких обновлень, звичайно. Частіше якось зробити якийсь дизайн, чи як правильно сказати, обновити це, пам'ятники забрати, ну або їх якось оновити. Я за зміни завжди, чому ні? Я гадаю, що варто, якщо це закладено в бюджет, якщо на це є фінанси, то чому ні? Зараз основне завдання – перемога, а вже потім – реалізація проєкту. І старий парк стане місцем пам'яті героїв сучасності.